До 22 зросла кількість травмованих внаслідок російського ракетного удару по Києву. Усього під ранок повітряні сили збили понад 20 повітряних цілей, що, власне, летіли на столицю. Уламки впали у 5 районах. В одній зі зруйнованих квартир на Київщині знайшли нездетоновану частину ракети. Крім багатоповерхівок, ушкоджень зазнав спортивний комплекс. Нашим журналістам вдалося поговорити із власниками пошкодженого житла. Деталі масованої атаки на столицю. Дивимось далі. 7 ранку вівторка. Столиця здригається від потужних вибухів. Частина ворожої ракети залетіла у квартиру в одному з ЖК у передмісті. Її виявили пожежники, коли закінчили гасити полум'я. Деталі ракети бойовали. На щастя, не здетонувала. Небезпечний залишок боєприпасу вже вивезли з будинку. Те, що залишилося від житла, показує власниця квартири Леся. Нічого ми не робили. Вона стояла без ремонту, купувалася на майбутнє дітям. Чекаємо. Саме головне, що позбирали, забрали уламки. Найбільше постраждали 6 та 7 поверхи. Через влучання ракети загорілися й машини на парковці. Жертв немає. Ще один уламок ракети спричинив масштабну пожежу у Святошинському районі столиці. Вогонь охопив усі 5 поверхів. З балкона на 4-му поверсі рятувальники дістали найважчу поранену в столиці – без свідомості. Лікарям вдалося її реанімувати. Людей з будинку евакуювали. Пожежу загасили, екстрені служби продовжують зрізати арматуру, на якій тримаються пошкоджені балкони. Місцевий житель Станіслав на момент вибуху був вдома. Його квартира вціліла. Лише вибуло вікна. Було багато вогню, якогось незрозумілого диму і шум, коли трощиться скло. У Солом'янському районі уламки ракети впали на спортивний комплекс площею 300 квадратних метрів. В будівлі, де розташовані офіси, сауна, роздягальня та тренерська, найбільше постраждала спортивна зала. Там дах просто обвалився на підлогу. У спорткомплексі були люди, вони травмовані. В цьому залі сьогодні повинно було бути тренування у 4-річних хлопців сьогодні в цьому залі. І ми тренуємося в цьому залі. На жаль, зала вже нема. Крім залу, були пошкоджені складські приміщення. Зараз тренери рятують інвентар, який зберігся. Від вибухової хвилі повилітали вікна в сусідньому будинку та в автомобілях на подвір'ї. Поблизу будинку місцеві волонтери розгорнули пункт допомоги, де можна зарядити гаджети та обігрітися. Загалом, внаслідок атаки на столицю постраждало 22 людини. З них 13 шпиталізовано, зокрема, і 3 дітей. Уламки ракет впали у 5 районах. Вікторія Дмитренко, Тетяна Демух та Влад Величко. Ми Україна. Марафон єдині новини.